Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо розбирати от такий от циркуляційний насосик. Я його в минулому відео показував, все вже розкрутив шурупчики, вже його розбирав. Ви, до речі, будете здивовані, коли побачите, що в нього всередині. Навіть я здивувався, хоча і передбачав, що там, як він влаштований, ну, такого я приємно дуже здивований. Зараз я вам все покажу. О, взагалі я не планував це відео знімати, але під останнім відео там дуже багато виникло питань у глядачів, так би мовити, це відео по численним проханням глядачів зроблене. От, і виникло там багато питань, спорів, чи це колекторний двигун, що там щітки є, чи там сухий ротор, чи мокрий ротор, чи там треба щось його мазати, чи не треба, і там куча ще різних питань. Ой, де, як він управляється, і все таке, і т.д. Ну, навіть не очікував стільки, що виникне питання, і тому вирішив розібрати, тим більше, що це не проблема, і всім нам зараз стане ясно, що це таке, який тип насосу, який там двигун, чим він керується, і т.д. і т.п. О, до речі, хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це отаке опалення, це найдешевше опалення, зараз воно тільки і працює в мене це опалення, дуже задоволений, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, теж для ГВС опалення, тобто коли є сонце, мені навіть тепловий насос вмикати не треба. Взимку навіть. Сонячний колектор повітряний і вітрогенератор. Заходьте, дивіться все, що кому цікаво. О, і ще теж для нових глядачів намагаюся удосконалити це таким чином, за допомогою цієї насосика, цю систему, схему, так би мовити, автономного опалення, бо оця схема, що де потрібний КБ, інвертор 12-220 і звичайний насос циркуляційний, мене вона не влаштовує, зовсім не влаштовує. Я робив експерименти, дивіться попередні відео, хто не бачив, там, ну, мій 100-амперний ліфер до того ж, висмоктаний був цим насосом з інвертором, звичайним насосом циркуляційним на 200, на першій швидкості, да, навіть, за добу. Буквально за добу. Я вважаю, що це дуже мало для такого акумулятора 100-амперного ліфера. І він просто не встигає заряджатися, наприклад, від 4 панелек. Я зараз його заряджаю, от такий от роблю, якби, приклад найпоширеніший, який може у людей застосовуватися. Да? Людина купила там 400-ваттну панельку, одну велику скляну, або там 4 оцих гнучких, яка різниця там панельок, і хоче от таку от зробити схему, щоб завжди працював цей циркуляційний насос, щоб у людини працювало опалення. Потім я вже перемкну свій циркуль, оцей циркуль, то есть не циркуль, а заряд АКБ на всі свій масив 8 кВт, але ж це така схема не поширена. Ніхто не буде ставити 8 кВт панелів, щоб зробити автономне опалення. А це таке варіант такий, одна панелька, 4, я думаю, 400-ваттна або 4 гнучких, це, я думаю, найбільш поширена, і я хочу зробити, так би мовити, досконалу, удосконалити цю схему максимально, оскільки можна її удосконалити, щоб це була поширена схема для всіх людей, щоб можна було опалюватись нормально, щоб встигав заряджатися акумулятор, щоб він не так швидко розряджався, бо я ж кажу, навіть оцих 400 ватт панели взимку, в таку мрачну погоду, він заряджається тиждень, а розряджається добу. Ну що це таке? Це не діло. Так воно працювати не буде. Це мене не задовільняє. Тому я вирішив от такий варіант. Будемо пробувати з ним робити експерименти. Поставимо його на роботу, цей насос від МОКБ з зарядкою відразу. Як воно буде заряджатися, я вважаю, що має вийти все, щоб акумулятор взагалі не розряджався, а там десь трошки менше, трошки більше, плюс-мінус кожен день, але щоб він тримав постійно заряд, щоб цей насос його не розряджав. Так, ну все, я пояснив, хватить балаканини, зараз я налаштовую камеру, щоб ви все бачили тут, що я буду розбирати крупним планом, так би мовити, і будемо розбирати, дивіться, що тут, буде цікаво. Пауза. О, налаштував я камеру, я думаю, всі його бачать, камера начебто сконцентрувалася. Ось болтики я вже відкрутив, точніше тут не болтики, а просто шурупчики такі, вони ось сюди входять.
І знімаємо оцю кришечку. Знімаємо, витягуємо. І що ми тут бачимо? Гляньте! Ну, конструкція проста до геніальності. Подивіться, як вони зробили. Вони просто вплавили сюди цей штир, встромили, і на цьому штирю полірованому стальному крутиться оця крильчатка. Ось, зараз я її витягну. О, бачите, ага, тут ще ось є така маленька різиночка, бачите? Я думаю, що це, щоб воно там до самого краю просто не підходило. Я її зараз заберу, вона в мене не загубилася. Оце все, оце вся деталь, всі деталі. Оце всі зйомні деталі, що є в цьому насосі. Бачите, оце ротор, оце, собственно, ротор. Це хто ще не зрозумів, оце ротор, це феритовий магніт. Ось він, бачите, він якийсь тут, я шва не бачу, він, здається, він суцільний. Здається, суцільний. Оце така крильчатка, вращається, вона крутиться отак от. От сюди. Я щось думав, що вона сюди має крутитися отак, але вона отак от крутиться. Може, це навіть іще й краще, що вона отак крутиться. Ну, вони там їм видніше, тим конструкторам. О! І потім, я ж кажу, як він збирається. А це одна зйомна деталь. Ось його, вставляємо оцей, ось його насосна частина. Сюдою вода входить, сюдою виходить воно. Там отвір такий маленький, трохи темнувато, не видно. Ну, я думаю, конструкція насоса тут зрозуміла, оце вихідний отвір. Оте всередині, ото по центру, то сюдою вода заходить. Отак воно просто вставляється. Так, через камеру не можу попасти. О, все, насос зібраний, отут воно крутиться. Отак от. О, і на оцій оськи. Ніяких подшипників, то вони тут і не потрібні, ці подшипники, подивіться. Це... Коли оця пластик, оцей пластик зітреться на оцьому штирі? Та ніколи він не зітреться. До речі, а, іще ж, що я забув, ротор насправді мокрий. Тобто це той самий принцип, той самий схема, тип насосу, що у звичайного циркуляційного насоса. Тут мокрий ротор. Чого? Дивіться, тут ніяких ущільнювачів, ось о, де вода в нас. І де в нас ротор? Тут ніяких ущільнювачів нема. Тобто вода по валу через оце, ось теж оця дірка, куди вставляється, вона проходить аж туди. Мокрий ротор, як і у звичайного циркуляційного насоса. Я не знаю, чи мені вдасться показати, що там всередині. Ну, я зараз покажу і розповім. Там нічого всередині нема. Це така пластикова гільза. Обмотки, вони в цій гільзі, вони там всередині герметично запаковані, тобто оця гільза, вона герметична, там всередині немає ніяких ні з'єднувачів, ні перехідників, просто оце такий стакан пластмасовий, в кінці там є дірочка, куди вставляється оцей штир, другий край, ну оцей штирьок, там десь сантиметрова така дірочка, він туди вставляється і в ній він крутиться, там теж ніякого почіпника немає. Обмотки отут і ущільнювач, ось як ви бачите, отака силіконова, наче кільце силіконове, і оцим ось буртик, ось бачите, він такий трошки виступає, торчить. Оте силіконове кольце, колечко прижимається, придавлюється, і ну, таким чином не попадає влага, вода не попаде туди, в обмотки. А сам ротор, оцей ротор, магніти, оце все, пластмаска, це воно вращається в воді, крутиться. Уявіть собі, в воді, це мокрий ротор, це геніально, як на мене. Це китайці спростили звичайний циркуляційний насос з мокрим ротором, мокрим типом, ну, просто... Це просто геніально, як на мене. Просто геніальний, ну, конструкція, винахід. Це просто до геніальності. Отак. Зараз я попробую фонариком посвітити, що там всередині. Щоб, може ви побачите. Я то дивився, ну, не знаю. Бачите, там нічого нема. Там гладенька поверхня, ніяких обмоток, все закрито оцим пластиковим стаканом, оцією гільзою. Ця гільза, вона суцільна. Оце воно тільки отут, де оця
резинова чи силіконова прокладка там кінчається. А там воно все всередині, суцільна пластмаса, і в самому кінці ота дірочка, бачите, де вставляється оцей штир. Біль там вода, вода там постійно, вода там затікає і постійно знаходиться, тобто ротор, він маже і оту дірочку вода, воно в воді працює, і на штирю на оцьому кругом вода. Ну, вода кругом. Тобто це звичайний циркуляційний насос з мокрим ротором. Змазки тут, звісно, ніякої вже не потрібно, бо воно все вращається в воді. Тут нема що мазати, в принципі, то. О, і немає сенсу мазати. О, і я ж кажу, от мене, я ще, ну, там, був, так би мовити, ну, не розумів, поки його не розібрав. Я передбачав, що тут мокрий ротор, ну, що тут нема ніяких щиток. Але от як вони зробили безпочіпників, оце уникнули. Ну, подивіться, це взагалі геніально. Оця оська, на неї надівається так. Ну, не тугенько, воно, бачите, трохи їздить, але люфта тут ніякого нема. Так що, ну, оцей штир взагалі ніколи не зітреться, я вважаю. А цей пластик, ну коли він зітреться, цей пластик, людоньки, ну коли? Там позиціонують 30 тисяч годин, я вважаю, що з головою, якщо ще й вода чиста, ну якщо піску, звісно, в нього воді немає, піску там чи ржавчини, але якщо є пісок чи ржавчина, то і звичайний циркуль швидко здохне. Так що це треба уникати. А якщо нормальна чиста вода, то цей насос буде працювати, я не знаю, ну, він має просто теоретично пропрацювати весь свій заявлений ресурс. Що тут може ламатися? Вода сюди ніяк не попаде, і т.д., і т.п. Так, ще, як він керується, багато хто питав, де плата з мосфетами, ось тут плата. Ось бачите, я, правда, оцю кришку не зміг зняти, вона оця кришка начебто зйомна, бачите, це просто кришечка. Чуєте, який звук? О, під нею нічого нема, тут кабель заходить, і там воно залито якоюсь смолою, чи компаундом, чи я не знаю, чим воно там залито. Ото, мені здається, отут в торці, як ото ставлять керування на тих батарейках, акумуляторах 18650, теж на торці там бувають такі маленькі, кругленькі платки, вона просто трошки довша. Оце так само і тут, в торці вставлене оце регулювання, контроль, там залито, ті мосфети, чи що воно там таке. Ну там, я думаю, примітивна якась платка, парочку елементів електронних і все, більше там нічого не потрібно. Оце воно тут, туди влага теж не попаде ніяк, бо ви ж бачите, тут воно, ну як воно тут може, тут тудою нічого не попаде, а сюдою через оцей силіконовий кільце теж нічого не попаде. Так що я задоволений цією конструкцією, китайці молодці, ставлю їм 5 зірок за саму конструкцію насоса і вважаю, що ну, це просто геніально, як вони придумали спростити, здешевити такий насос за 440 гривень, як звичайний циркуль. Звісно, в нього такої потужності не буде, як у звичайного циркуля, але мені така і не треба, мені аби працювало опалення, там пічку можна було затопити в випадку повного блекауту, відсутності електроенергії надовго, сутками там, чи тижнями, від АКБ, щоб я міг хоча б топити хату дровами там, і все таке. Оце мені все, що треба от цього насосику. Я вважаю, що він справиться своєю задачею, я ось дивлюся, що в ньому, ну, я просто дуже задоволений. Люфт тут є, ось бачите. О, він, бачите, як заскочив, сам заскочив туди. Ну, магніти його затягують. От, якщо так от пошатати його, бачите, от такий люфт. Так що, якщо там навіть щось і попаде, то воно швидко не заклинить, бо, о, бачите, магнітики, як його тримають. Так він не дуже і крутиться. Бачите, я питаюсь прокрутити, а він так, наче, ривками. Ну, магнітне поле, бачите, як. Бачите, як він. О, от така от. Ось, витягнуть він назад. Ця магнітик, бачите. От така схема. А цей весь насос. Я взагалі був здивований, коли його розібрав. От такої простоти. Ну все. Так що все вияснили. Змазки тут ніякої не потрібно. Тут мокрий ротор. От.
Плата управління, ось все, що мене ще питали. Щиток тут ніяких немає, воно тоді на корпусі тоді ж були, ну ви знаєте, як на електроінструменті, тут на корпусі зазвичай, якщо є щитки, то вони тут десь збоку, так, з двох сторін протилежних вставляються. І бачите, тут ніяких щиток немає, тут все набагато простіше. Ротор, як звичайно, асинхроніка, тільки з цим феритовим магнітом. Ну, магніт, тобто і є цей ротор. І все. Більше тут нічого немає. Це дуже чудово, дуже чудово. Ну все, я думаю, відповів на всі запитання. Як казав там один, розвійте мої переконання. Я думаю, розвіяв все. Нема тут ніяких щиток. Все, як бачите, просто геніально і чудово. Мені це подобається. Ну все. Всім до побачення, до слідуючих відео.